Коли дивлюсь глибоко в любі очі, в душі цвітуть якісь квітки урочі. В душі квітки і зорі золотії, а на устах слова, але не ті. Усе не ті, що мріються мені, коли вночі лежу я у півсні. Либонь тих слів немає в жодній мові, там цілий світ живе у кожному слові. І плачу я, і сміюсь, тремчу і млію, та в голос слів тих вимовить не вмію. Якби мені дістати струн живих, якби дехист мені, щоб грать на них, потужну пісню я б на струнах грала. Нехай би скарби всі вона зібрала, ті скарби, що лежать в душі, на дні. Ті скарби, що й для мене таємні, та мріється, що так вони коштовні, як ті слова, що в голос невимовні. Якби я всіми барвами владала, то я б на барву барву накладала і малювала б щирим самоцвітом, неначе сонечко пречисте літом. Домовили б пророчість її руки, чого домовить не здолали гуки. І знав би ти, що є в душі моїй. Ох, барв і струн і слів бракує їй. І все, що там цвіте весною таємною, либонь умре, погине враз зі мною.